День захисту дітей 1 червня, а в Дніпропетровську його вже відзначають. Заходи почали проводити ще минулого тижня, а ось основні гуляння пройдуть цієї середи. У мерії обіцяють привітати малечу в усіх районах міста. Запланували понад півсотні акцій. Дітей розважатимуть клоуни та аніматори. Для соціально незахищених обіцяють прогулянки на пароплаві по Дніпру, цирк Шапіто, концерти та екскурсії. Анонс заходів уже опублікували на сайті міської ради. Мы приглашаем всех принять участие в этом празднике, привести своих деток, поддержать нас и получить хорошее настроение и позитив на будущее.